Сергій Васильєв, солдат військової частини А0998, 91-го року народження, загинув 16 липня цього року від поранення уламком в часові м'яру під Бахмутом Донецької області, розповідає його колишня вчителька, класна керівниця Оксана Зименко, яка тепер голова мікрорайону Книжківці, де загиблий ріс, вчився і звідки пішов на війну. Війна забирає найкращих, найдорожчих. Першу у нас в мікрорайоні хоронили мого сина в 23-му році. Із вулиці вже у нас четвертий ось. Наш Сергій Васильєв. Вічна і світла пам'ять нашим хлопчикам. Вони тепер на небесах нашими янголами. За її словами, тіло Сергія 3 дні не могли забрати з поля бою, а провести загиблого в останню земну дорогу прийшли всі, хто його знав. Прийшли і сусіди, і друзі, і однокласники, і рідня. Він з багатодітної родини. По матері в них 5 дітей. Да, сидять його сестри, приїхали за кордону провести в останній путь. Прийшов у відпустку місяць тому і з усіма попрощався, розповідає про свого найменшого брата Сергія Васильєва, його старша сестра Тетяна. Каже, з усіма, крім неї. Він, мабуть, відчував, що його вже він не повернеться додому, тому що він з усіма попрощався. Тільки мені не сказав. Це дуже важко. Я не так хотіла приїхати за кордону. Його побачити. Його не бачила 3 роки, тільки ми спілкувалися по телефону. За її словами, наймолодший в родині брат служив у 24-й бригаді у групі бойової підтримки. І його служба тривала 10 місяців. Сестра каже, чого хоче найбільше. Всі сини, всі брати повернулися додому живими, щоб не так зустрічали своїх героїв. Старший солдат Андрій Бартун, 93-го року народження, загинув 21 липня 24-го року, розповідає його побратим Михайло. Каже, коли почув про загибель Андрія, не повірив. В самому початку війни ми служили з ним. Я сам поговорив з товаришем, я просто сів, я не було слів. Я навіть не міг це повірити. Останньо. Та й зараз навіть не вірю. Із його слів, Андрій служив 14-й бригаді оперативного призначення Нацгвардії. Під час ворожого вибуху зазнав поранення і під час евакуації помер. Його сусід Сергій каже, знав загиблого з дитинства. Він ніколи не ховався за кимось. Відповідальний був, добрячий був, такий веселий хлопець. Кума загиблого Оксана каже, він уроджений села Слобідка Росошанської громади та потім перебрався в Хмельницький. Каже, знала його змалку. Найкраще, що могло статися в житті, це зустріти таку людину, як він. Тільки хороші спогади, дуже хороші. Він дуже неймовірно добра людина був, дуже. Неймовірна була чудова сім'я, маленька донечка залишилася. Дуже важна. Загиблий пішов служити в тероборону 25 лютого 22-го року. Його молодший брат та батько теж у війську. Мама померла, розповідає його знайома Альона. В 8-му класі, але він ніколи не жалівся, що його ніхто не підтримує, що йому не можна куди поїхати. Він завжди був сильний. Щоб в нього в житті не було, він ніколи не пожалівся. Поховали обох героїв на Алеї Слави у Хмельницькому. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.